У суді Астравецкага району розпочинаються слухання справи у дочиненні росіянина за спробу ввозу в Білорусь гашишу. Мужчина намагався перевезти 290 кілограмів психотропного речива. Він пересікав білорусько-літовську межу у пункті пропуску Котловка. Під час митного контролю у машині знайшли схованку з більш чим 3 тисячами пліток наркотика. Речиво призначалося для збиту на території Росії. У рамках розслідування кримінальної справи були призначені хімічна, дактилоскопічна, судово-психіатрична експертизи. Накеровувалося доручення об оказанні правової допомоги компетентним органам Російської Федерації. Велася активна сумісна праця з Інтерполом.